Бронзову призерку Олімпійських ігор із тенісу українку Аліну Світоліну сьогодні квітами та обіймами зустрічали в Бориспільському аеропорту. Перша ракетка України і шоста світу повернулася з Токіо. Там Світоліна виборола третє місце і принесла для України першу олімпійську тенісну медаль. Після напружених змагань 26-річна спортсменка без перепочинку вже завтра вирушає до Сполучених Штатів. Там готуватиметься до наступних турнірів, а в Україну пообіцяла повернутися за кілька місяців. Чи поїде на наступні Олімпійські ігри, які відбудуться вже за 3 роки в Парижі? Світоліна відповіла, що без сумніву хоче, щоправда, вже за золотом. Для мене Олімпіада завжди важлива, і завжди, коли я граю за збірну, это всегда для меня в приоритете. И всегда старалась подготовиться и отдаться на все 100%. Но я думаю, что мне это удалось. К сожалению, конечно, не золото, но буду стремиться дальше.